Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о самых важных для Украины событиях и приглашаем наиболее интересных собеседников. Сегодня у нас очень интересный собеседник София Федина. Ну, можно сказать, уже почти народный депутат Украины, номер 5 в списке Європейської солідарності. Так? Так. Доброго вечора усім. Салям алейкум. Салам алейкум. Алейкум салям надо. Окей, алейкум салам. Вчуся. Практически правильно. Я предлагаю, так как все-таки София достаточно новое лицо в украинской политике, общественной жизни, но на таком уровне, как бы национальном, посмотреть небольшую визитку нашего гостя, а потом продолжим разговор. Фия Федина – певица, волонтер, телеведущая. 5-й номер в списке Европейской солидарности. Уроженка Львова, голос и ведущая Львовского Евромайдана. Доцент кафедры международных отношений и дипломатической службы Львовского национального университета имени Ивана Франко. Лауреат премии имени Василия Стуса. Кандидат политических наук. Но это не все, там не могло все уместиться, потому что когда я читал биографию Софии сегодня, я понял, что я все равно не запомню всего, потому что там и знание 6 иностранных языков, и доцент кафедры, и политолог, и я что-то забыл еще. Ну, напевно, ще телеведуча. Да? Это упомянули, кажется, да. Да, я, кстати, нашим телеглядачам нагадаю, що в нас є Viber, він постійно працює, і можна телефонувати за номером 073 419 4158. І також можна скайпом atr.tv, да, задавать вопросы непосредственно гости в прямом эфире. Ну а теперь перейдем к разговору. Я давно хотел, чтобы вы к нам пришли, потому что мне один друг мой, который работает на одном телеканале, сказал, что у нас была София Федина. И говорит, я просто вот так сидел и слушал ее. Настолько цельная личность, настолько яркая, настолько, ну, не помню, какие слова он говорил, но меня это убедило в том, что мы должны обязательно познакомиться. А потом сейчас в компании было ни до чего. Вы ездили, вы всю Украину проехали же, да? Ні, якраз мені довелося їздити по Західній і по Центральній Україні, хоча насправді я дуже рвалася на Східну і на Південну Україну. Дуже хотілося поїхати, зокрема, поближче до військових, з іншого боку, на ті терени, на Харківщину, звідки моя мама родом, на Кіровоградщину, де проживав довгий час мій дід з бабунечкою. Ну, але, напевно, визначили, що я, як уроженка Львова, буду мати більше сприйняття і, можливо, більше зможу комунікувати з людьми якраз на Центральній і Західній Україні. Було цікаво. Було насичено. І, знаєте, напевно, що я основне зрозуміла, людям бракує оцієї комунікації. Людям бракує можливості донести свою позицію, свої ідеї, свої потреби. І це був неймовірний досвід, який обов'язково треба враховувати, от вже тепер будучи в Верховній Раді. А за вами же там охотились этих сторонники найманці Шарія? Ой, ви знаєте, це були такі веселі ситуації. Ну, правда, хлопці, ветерани наші, які поїхали в Житомир, то там жорстко було дуже навіть. Але мені довелося бути на кількох таких акціях. Насправді, на кожній ми їм намагалися дещо відповісти, потім ми зрозуміли, що діалог не виходить. Тоді, коли вони приходили з червоними кульками, ми приносили чорні, і в нас виходив бандерівський прапор, прапор української боротьби, але був ще момент, коли ще вдаліше їх затролили. Тим, що насправді вони були на кожній зустрічі, вони стріми робили про нас, вони слідували по кожному пункту, якому ми їхали, як тільки ми виставляли графік, вони були всюди. То, ну, ви знаєте, в якийсь момент я подумала, може це наші найвідданіші фанати? Вони ж так нас люблять, так шанують, рекламують, тож вони, напевно, агітують голосувати за Європейську солідарність. А потім виявилося, що в одному місці це були не хлопці Шарія, а це були представники Національного корпусу, які стояли з кульками Шарія. Ну, одним словом, було весело. А як так може бути? Чесно, не знаю, як вони порозумілися. Напевне, фінансовий фактор відіграв своє, тому що, наскільки я розумію, там Шарій заохочував протестувати з кульками проти Порошенка за гроші. Але інше питання, що дуже сумно, що ця людина відвертий українофоб, україноненависник, я ж для нього нацистка, він навіть про мене сюжет зробив. То він тепер буде мати, його партія буде мати державне фінансування. І, по суті, людоньки, от ми своїми податками
будемо фінансувати партію тої людини, яка не хоче України як такої. І це є один зі страшних підсумків цих виборів. А давайте как раз посмотрим на то, сколько денег из нашего с вами кармана получат различные партии после этих выборов. Згідно з результатами голосування, за підрахунками «Чесно», зарічний обсяг державного фінансування складатиме для партії «Українська стратегія Гройсмана» 11,6 мільйона гривень. 12,2 мільйони отримуватиме ВО «Свобода» та партія Шарія. 17,2 мільйони виділятимуть для опозиційного блоку. Для «Сили і честі» майже 20. 20,2 мільйони гривень матиме в рік Радикальна партія Ляшка. Для «Батьківщини» виділятимуть 42,6 мільйони гривень. «Голос» отримуватиме трошки більше 62 мільйонів гривень. 68,4 мільйони отримає опозиційна платформа «За життя». «Європейська солідарність» буде профінансована на 74 мільйони. Найбільше з держбюджету в рік отримуватиме партія «Слуга народу» в обсязі 225,3 мільйона гривень. Ну, я вижу как минимум две партии, которые будут кормиться с двух рук теперь от Кремля и от украинского бюджета. Это, конечно... Але ви знаєте, оці от так само підсумкові цифри, скільки яка партія отримує, це є ще одне пояснення, чому багато все-таки проукраїнських сил, державницьких сил, ішли на вибори, знаючи, що вони нічого не отримують в плані мандатів Верховної Ради. Тобто вони йшли задля того, щоб мати можливість отримати фінансування на своє існування. І для мене отут є такий момент, з цього боку я їх розумію, але з іншого боку виходить, що за ці кошти вони десь продали український інтерес. Чому? Тому що для мене кожного разу є дуже ненормально, що та сторона промосковська вміє об'єднатися, хоча сьогодні їх теж заразив вірус роз'єднання, а наші постійно йдуть окремими фронтами, і постійно українська національна позиція, яка захищає цілісну, єдину, суверенну Україну, вони всі йдуть окремими шляхами, в результаті ми не набираємо тої кількості голосів, тої кількості маси, яка би мала бути навіть для прийняття тих чи інших рішень. Оці от амбіції, весь час говорю, що десь треба їх вміти запхати подальше. Але практика вже багато століть поспіль показує, що ми не вчимо історію. Вот я как раз хотел в начале программы поговорить с вами не как с представителем партии Европейской солидарности, а как с политологом. Когда набирает Шарий и набирает объединенные, это же «Свобода» только бренд, объединенные националисты одинаковое количество практически голосов, да, о чому це свідчить? Тут є кілька моментів. Перше, це є надзвичайно потужний московський вплив в інформаційному полі. Дуже багато з наших політичних сил, а також і громадян, вони ще не зрозуміли, що вони живуть в еру інформаційного суспільства. І акценти, меседжі, механізми донесення того чи іншого повідомлення, вони кардинально змінилися. Багато хто не встиг зреагувати, і в результаті тому такі низькі результати. Другий момент, що об'єднані націоналісти цим підсумували ефективність своєї роботи. В нас був момент, коли в 2010 році, після того, вже як вже була влада Януковича, коли Янукович зачищав все своїми регіоналами, у нас на Західній Україні, напевне, по всіх фронтах перемогла «Свобода». Це були міські ради, обласні, районні, там тотально було. І, на жаль, підсумки їхньої роботи не виявились такими, як люди чекали від справжніх націоналістів. Багато хто думав, що вони будуть послуговуватися декалогом українського націоналіста, де є дуже чіткі пролюдські, державницькі правила. Воно з того не вийшло. Багато хто себе просто як окремі люди дискредитували. Для мене також в об'єднаних націоналістах дуже складним питанням був національний корпус. Взагалі їхнє місце, їхня позиція і на кого вони працюють. Тому що лідер нацкорпусу ще і до війни, і на перших роках війни заявляв про потребу федералізації і співпраці на цих умовах з Московською Федерацією. О кому ви говорите? Про Білецького.
Ми говоримо також про те, що от коли Національний корпус пікетував Порошенка, за Свинарчуків закидав плюшовими іграшками, але в той же час вони не бачили проблеми ні в Медведчуку, ні в нових призначеннях нового президента в Службу безпеки України, ні в тому, що люстрованих політиків призначають на державні посади. Тобто оці такі подвійно-потрійні стандарти, це, я думаю, для багатьох, особливо на Західній Україні, це відтягало голоси від націоналістів. Ну, а з третього боку, напевне, це все-таки те, що люди хотіли щось нового. От щось нового, тільки дуже часто ця от новизна не означає якості. І мені перед виборами дуже хотілося, щоб люди, голосуючи за нове, от зараз були всі можливості вибрати когось дієвого, якісного, той, який довів вже свою роботу. Але люди проголосували серцем за, по суті, один конкретний бренд. І тепер люди мають добре усвідомлювати, що, перше, вибори – це не тільки право, це величезна відповідальність. І вся повнота відповідальності тепер сьогодні на чинному президенті і його політичній силі, які будуть мати монобільшість в парламенті і будуть впливати, по суті, на всі формування, які в нас є в державі. Ну вот я как раз хотел задать вопрос, в чем феномен «Слуги народа», в чем феномен того, что не только на общенациональном округе они победили, да, но и они взяли даже больше, по-моему, на 30%, чем сами прогнозировали в мажоритарных округах. Причем в ряде случаев это нельзя не назвать позитивным, но когда вот эти старые регионалы, да, их сметают, вот этих местных князей, вот этих, которые сидели там веками в этих городах своих, этих вотчинах, да, в Киеве это обескураживает, потому что здесь такие депутаты, как там Береза, не прошли, там, например, да, которые действительно там популярные, известные люди. И никак, да. Вот, как бы разные ощущения от разных мест, но везде одно и то же происходило. Після президентських виборів мені попалося на очі дуже цікаве, навіть не дослідження, а підсумки. Я не пам'ятаю, це один з продюсерів одного з українських телеканалів виставив. 95-й квартал, він присутній в ефірі приблизно з 95-го року. З 95 по 2012 рік продукт 95-го кварталу в середньому був 1,5 години в ефірі кожного божого дня. З 2012 по 2019 рік їхній продукт був в ефірі кожного дня в середньому 4,5 години. Але тут ми також врахуємо, що вони мають свій телеканал, який мовить так само і на закордон. І тобто ми розуміємо, що з 95-го року виросло ціле покоління, по суті, на кварталі. А тепер подивимося, що це був за продукт, який нам пропонували. Його коли дивилися люди? Коли вони були втомлені. Коли людям хотілося щось доброго, світлого, смішного, коли можна було відпочити. Тобто це середовище кварталу зразу асоціювалося з позитивом. София, единственная поправка. 2005 года вышел первый выпуск «Вечернего квартала». Ні, «Вечірній квартал», а ми говоримо про 95-й квартал як КВН-структуру. І коли вони вже жартували. Далі, що вони робили? Вони висміювали помилки влади. Були, і вони їх висміювали. Вони вказували на якісь там прорахунки, але вони приносили людям позитив. І оцього позитиву, насправді, особливо за 5 останніх років шалено бракувало, бо давайте подивимося, на чому базувалися усі наші мас-медіа. Зрада, провал, катастрофа, біда. З одного боку, так, цього було багато, з іншого боку, позитивні новини дуже часто не заходять, вони не мають рейтингу. Люди реагували тільки на те, що щось було таке от кричуще. І коли запропонували «Слугу народу» як фільм, це сформувало позиціонування, що так, ці люди можуть бути і президентом, можуть іти в уряд. І я скажу, що технологія хороша, підхід правильний. Тільки питання, який меседж і яке позиціонування за цим стоїть. І яке це буде мати наслідки для української держави. Чому я кажу, що це хороше? Бо в нас зразу люди починають казати, ми їх не підтримували, вони погані. А я кажу навпаки, в будь-якій ситуації, чи то навіть в комуністичних страшних часах, чи то зараз, ми маємо знаходити те, що було ефективне, якісне і приносило результати. Тому що дуже часто українці думають, що треба легше видумати ровер, велосипед, аніж проаналізувати вже те, що було. Знову ж таки наложу, не вчимо історії, не вчимо того, що вже було, в результаті воно повторюється. І чому я кажу, що найбільша небезпека в тому, а що ж за тим стоїть? Я не кажу, що це зле, що «Слуга народу» і президент Зеленський зайшли. Для мене зле інакше, що я не бачу цільної програми.
Я би дуже хотіла на щось опиратися. Но У нас сьогодні ее никто одне, не видел, да. завтра друге. Мы можем судить Ну, только по персоналям, да? тільки по персоналіям. З другого боку, от як ми навіть перед ефіром з вами говорили, заходять люди, які мають кардинально протилежні погляди. Заходять люди, які представляють старих ригів, тобто на мажоритарці одіозних осіб десь там Вы имеете в виду позміталося. «Слугу народу»? В «Слузі народу» є дуже багато людей, які мають регіоналівське минуле, зокрема і в списку. Но есть и националисты украинцы. Ну, є і націоналісти. Ми маємо того самого українофоба Дубінського. Як на мене, це взагалі дискредитація будь-якої партії, будь-якої свідомої людини. Як воно буде? Як опозицію приймуть? Бо так само, бачите, дуже цікавий механізм, от чисто як інформаційнику, бо я читала курс лекцій по інформаційній війні, так само цікаво спостерігати за діями команди. Ось подивіться, вони ж ніколи нічого прямо не заявляють. Вони закидають, команда середовища закидає якийсь меседж, якусь ідею. І дивляться, як люди зреагують. Якщо люди повстають і починають протестувати, як було вже кілька разів, вони роблять крок назад, ми тут ні при чому, в результаті... Так это может быть и неплохо, София, если реагирует. Знову ж таки, механізм непоганий, але ми маємо розуміти, а десь ми не зреагуємо, десь ми щось попустимо. І, можливо, в якийсь момент ми не зреагуємо на питання мовне, і тоді нам закон про мову відмінять. Тому що от, ну, люди ж просять, люди ж цей. А десь, можливо, буде питання таке по територіальній цілісності. І мені би дуже хотілося, бо знаю, що є люди з дуже українською позицією в цій команді, і мені дуже хотілося б, щоб все-таки ми втримали, от як тепер модно говорити, оті червоні лінії, щоб вони були аксіоматичні, що не можна перейти. Що до всього решта треба буде говорити, комунікувати, знаходити порозуміння, бо, як президент Зеленський каже, йому залежить найбільше на Україні і українському народу. Ну, в Європейській солідарності так само. Я думаю, що більшості, крім того, окупаційної платформи за смерть, всім решта залежить на Україні. То ми маємо знайти якісь точки дотику. Ну, смотрите, получается так, что ну, практически все фракции говорят, что они не будут сотрудничать с вот этой платформой «За життя», да, ну, как откровенно пророссийской структуре. Но в то же время и партия Европейской солидарности во многом из-за личности Порошенко, против которого все строили свою кампанию на президентских выборах, да, и сейчас тоже, да, что вы как такие тоже прокаженные немножко. С вами, по-моему, никто не хочет пока объединяться. Вот как вы видите работу, у вас маленькая фракция, ну как, собственно, у всех практически, кроме «Слуги народа». Как вы вот лично, допустим, будете выстраивать отношения с теми людьми в «Слуге народа», которые вы считаете ну, достойными, да? В других, в «Голосе», где-то еще возможно ли какое-то объединение или как? Ну, я не впевнена, що щодо об'єднання, і не впевнена, що «Слуга народу» буде з кимось єднатися. Ну, хіба що до якихось там конституційних питань буде збирати собі конституційну більшість. Справа в тому, що ми займаємо позицію, що якщо буде проукраїнський напрямок роботи, будуть прийматися правильні, нормальні законопроекти, які не будуть порушувати чи територіальну цілісність, чи безпеку, чи вкидання України під ноги Москві. Тобто ми готові співпрацювати, готові голосувати. Не хочуть з нами об'єднуватись, ну то звичайно, що їхнє право. Але сьогодні в Європейській солідарності, навіть в тій маленькій фракції, є зібрані ті люди, які багато років поспіль, і зокрема останніх 5 років, боролись за цю українську державу. Кого вважати прокаженою? Ну от мені кажуть, що я стара влада. Ніколи не бувши в парламенті, ні при жодній владі взагалі. Тільки за мою українську позицію. Чи зневажати Ірину Геращенко і казати, що вона прокажена? Та для звільнення військовополонених, по-моєму, ніхто більше не робив. Знаєте, а йдеться про так само, чи про Ахтема Чийгоза, чи про Мустафу Джемілєва. Как пугало используют Порошенко. Это как кукла Вуду, вот в которую втыкают иголки. Мы видели это на президентской кампании, когда все критиковали никто друг друга, почти. Ніхто да? одне одного. Но і всі, так само зараз да. на парламентській. І знаєте, вчора було на одному з ефірів, те саме продовжується і зараз. Справа в тому, що вже 2 місяці інакший президент. 2 місяці, як пішов процес різкого оновлення європейської солідарності, навіть удосконалення програми. І в нас багато нових людей. Ішло, зрештою, по мажоритарці і по списку, і більше-менше пів на пів. От зараз так само ми заходимо і новим складом. Мені видається, що зараз дуже вигідно хейтити і далі Порошенка і нас всіх, відволікаючи увагу від своєї діяльності. Перше, що зробив президент Зеленський, маючи вже багато повноважень?
А й тут треба собі просто відповідати на це питання. В військовій сфері валиться, в міжнародній політиці валиться, але ж, звичайно, вигідно казати, що Порошенко поганий, але не йти при цьому на розмову з Порошенком, щоб взяти навіть допомогу. А в чем вы военный волонтер, в чем в военной сфере валится? Ну, дивіться, мені дуже загрозлива тенденція того, що відбувається з військовими. Ми маємо начальника Генштабу, починається з того, що він не знає, як вдягнути бронежилет правильною стороною, який оголошує потребу скорочення армії, яку ми такими важкими зусиллями будували цих всіх 5 років. Він оголошує про скорочення звільнення близько 1000 військових медиків і медсестер. Хто був напередку, той знає, на яку вагу золота кожен медик для військового. Скільки наших військових загинули через невчасно надану медичну допомогу. У нас призупиняються програми за натівськими стандартами харчування, призупинена програма по побудові військових гуртожитків. Так, але чому призупинено? Нам не треба будувати зараз літом гуртожитків, коли вони можуть висихати і оптимально на осінь, можливо, і будуть деякі здані будівлі. Вилучаються документи в Міністерстві оборони, в ДБР, після того, як проводилися обшуки у військових волонтерів, які ніколи не були державними чиновниками, тому ДБР їх не мало права рухати. Вилучені документи, через які зараз зупинено матеріальне постачання армії в підготовці на зиму. У нас є дивне відведення військ зі станиці Луганської. І хоча дехто каже, що це от все правильно, але в цей же час Московська Федерація повністю розгортає свої війська на українсько-московському кордоні. І так виглядає, що на півночі, на Білорусі, так само ми маємо гуртування московських військ. Не продовжують ліцензію армії ФМ, за яку прийшлося добре і добре боротися, але тільки завдяки громадянській позиції. І відміна параду. Тому що я особисто вважаю, що для військової сфери постулювання сили нашої держави, от саме чисто в такому міжнародному просторі, це неймовірно важливо. Це є скорочення або, як там сказали, зліквідували при одному зі штабів Збройних сил України управління інформаційної політики і контрпропаганди. Можливо, це якась реформа, так? Але чомусь воно все зараз відбувається докупи, і чомусь оці всі речі разом, вони не створюють маркер впевненості і сили Збройних сил України. Я понимаю, что опасения, конечно, за этим надо за всем внимательно следить, тем более, что вы имеете связь Та с сама военными. ситуація в міжнародній сфері у нас є. Ну, чесно кажучи, президент Зеленський сказав дуже гарну фразу: «Я недосвідчений». Але коли я недосвідчена, от як зараз приходжу в парламент, я зразу шукаю, в кого я буду вчитися, правильно? Якщо він недосвідчений в міжнародній політиці, чому він ні разу не зустрівся з президентом Порошенком, який хотів передати йому справи? Якщо він недосвідчений, чому він не послухав нашу парламентську делегацію в парламентській асамблеї Ради Європи, яка просила його про зустріч кілька разів і просила пропозицію президента, і цього не відбулося. В результаті ми допустили назад Московську Федерацію в Раду Європи, з неї були зняті санкції, вперше в резолюції не було згадано ані про анексований Крим, ані про окупований Донбас, ані про наших військовополонених. Они бы вернули все равно русских. Это даже мне говорили 5 років поспіль. Да. Раз в раз перед голосуванням говорили те саме. Але 5 років поспіль нам вдавалося це перебити. Но тут уже Меркель і Макрон рішили. І чомусь президент Порошенко зараз мусив їздити в Страсбург, і він вибивав резолюцію Європарламенту, де є дуже-дуже чітко поставлені питання. А там мав би бути президент Зеленський. І я от особисто зараз це говорю не тому, щоб сказати, що він поганий. Але я от зараз стукаю і до його радників, і до його представників партії. Це програші. І так вони із-за недосвідченості. Але, можливо, час усвідомити, взяти професіоналів, найняти професіоналів, сконцентруватись на цих питаннях, які входять до безпосередньої компетенції. Бо мені болить за державу. І мені все одно хто. Але якщо є надані компетенції, має працювати задля добра України. Я напомню, что у нас есть телефон в студии, точнее Viber, откуда угодно можно звонить бесплатно, на номер +38 073 419 4158. Звоните, пожалуйста, задавайте вопросы гости. Я хочу, чтобы мы послушали то, что вчера сказал Порошенко по горячим следам выборов и обсудили. Сказал, кстати, на канале 1+1, если память не изменяет. Незважаючи на тотальну хвилю фейкових новин, які були до останнього дня, до останньої п'ятниці, в тому числі, на жаль, і з боку каналу 1+1, але новин, які були і з точки зору проросійських каналів, ми
перемогли, ми в парламенті. Ну вот это то, о чем мы говорили, что все как бы объединились против Порошенко. И действительно, на мой взгляд, вот личный взгляд, главный враг у нас все-таки Путин, Медведчук. И вот такие открытые, не скрывающие симпатии к России здесь силы, да? А вот эта сосредоточенность на Порошенко, на критике его партии и так далее, она, мне кажется, вообще контрпродуктивной и только на радость вот этим людям. Однозначно. І знаєте, що мені ще дуже прикро? При всіх певних нюансах і недоробках 5 років Порошенка – це були ефективні 5 років. І було дуже багато здобутків. І тут треба врахувати, що Порошенко отримав державу, в якій починалась війна, на яку напали. Порошенко отримав державу, в якій було 108 тисяч гривень в держбюджеті. Отримав державу, де не було армії, і в якої було 60 мільярдів доларів зовнішнього боргу, які взяли попередні уряди Азарова і Тимошенко. І він не побоявся на себе взяти відповідальність в той момент, коли багато хто відхрещувався. Особливо багато хто потім відхрещувався від високих посад, бо казали ні, як то так. І яку державу зараз ми отримали? При всіх нюансах і проблемах. У нас держава є, сильна, потужна. Вдалося відвоювати частину території, які на початку війни окупувала Московська Федерація, особливо завдяки контрнаступу, який персонально оголосив Порошенко. У нас було 5 тисяч військ, а зараз понад 255 тисяч війська. У нас є 155 тисяч бійців першого мобілізаційного резерву. Наша армія сьогодні входить в 30-ку найпотужніших армій світу і в 10-ку найкращих армій Європи. Якщо ми говоримо про міжнародну арену, 5 років Порошенка вони вперше дали Україні можливість бути суб'єктом міжнародних відносин. Давайте чесно подивимося, от будь-які заходи міжнародні найвищого рівня, Генасамблея ООН чи Радбез, засідання НАТО, парламентська асамблея Ради Європи, ОБСЄ, форум в Давосі, форум в Криниці, засідання Великої Сімки, звідки виключили Московську Федерацію. Там всюди була українська команда, чи Порошенко, чи інші люди компетентні, і завжди йшлося про Україну. І завжди відстоювався інтерес України. Зеленскому придется это продолжать, потому что если этого не делать, то мы пропадем с мировой просто арены. Про що йдеться? А зараз Зеленський отримав державу, яка є, і яка більше-менше стабільна. І тому сьогодні в нього от є навіть можливість от бавитися в такі різні ігри, експериментувати. Тоді не було цієї можливості. София, ни у кого, по-моему, из тех, кто критиковал Порошенко, да, не хватило смелости, ну, не знаю, достоинства сказать, что Петр Алексеевич, при всех нюансах... Дякуємо за те, що було. Спасибо за то, что вы сделали, конкретно за то, что вы выборы честные провели, вы не стали в них вмешиваться. Для початку. А бачите, а люди прийшли і подякували. І ця подяка була тут в Києві, подяка була у нас у Львові. І знаєте, що цікаво? Я ж теж багато критикувала за ці роки Порошенка, особливо в інформаційній сфері. Я не слышала. А в чому ви критикували? А за роботу Міністерства інформаційної політики, за те, що ті, хто безпосередньо розстрілювали нас на Майдані, що не були оці от справи, гучні справи і гучно завершені. Критикувалося, зокрема, по питанню нашої депортації українців за Закерзоння 44-51 років. Бо тільки от 17-18 рік вдалося добитися постанови про вшанування 75-х роковин депортації. Але просто, знаєте, завжди критика має бути конструктивною. Тобто тут є погано, але от є такі механізми напрацювання. У нас же ж дуже часто, зокрема і в політичній сфері, і загалом на міжнародній сфері, треба скритикувати так, щоб впаяти в асфальт, а добре, зробіть краще. Зробіть, от відкрийте ці механізми, а нема як зробити однозначно краще. София, нет у вас ощущения, что вот сейчас займутся именно тем, что будут закатывать Порошенко в асфальт? Уголовные дела анонсирует Портнов, который ходит как на работу. Портнов заповів, що він нас всіх зачистить, причому вже 2 рази. Перший раз це був перед другим туром президентських виборів, де він в тебе на каналі в Телеграмі писав, що нужно посоветуйте, де строить фільтраційні лагеря для порохоботів і для цих американських пособників. А просто люди не завжди знають, що таке фільтраційний табір. Я просто нагадаю, що це ті табори, де під час Другої світової війни розподіляли євреїв. Кого розстріляти, кого в газову камеру, а кого на каторжні роботи. Ні, риторика абсолютно безумна. Це те, що він сказав, що
після виборів люди почнуть щезати. Хтось за кордон, хтось в лікарню, а хтось взагалі. Ну, а вчора, що ми якнайшвидше маємо зачистити всіх Не так он сказал. порохоботів. Нужно как можно быстрее истребить. Істрібіть, це ще краще слово. І те, що отаке собі дозволяється взагалі в публічному просторі, це є неприйнятно. Єдине, що, от бачите, ну знову ж таки питання. Ідею закону про люстрацію, зачистки всіх людей, які прийшли, по суті, з Майдану, запропонував Портнов. А пропонує Зеленський. І де тут оця середина, София, і хто мы що продолжим. буде? У нас звонок из Донецкой области, говорят редакторы. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Пожалуйста, говорите, кто вы, откуда, и задавайте вопрос Софии Федене. Усім добрий вечір. Мене звати Марина. Я з Донецької області. Всіх вітаю. Доброго вечора, Марина. Слухаючи наразі розмови про те, що в Порошенка, як в куклу Вуду, вмикають оці голки, так чомусь в мене таке виникло питання. От Україна, вона настільки настраждалась, починаючи з нападів турків, татарів, поляків і нарешті Росії. З одного боку, здається, що Україна не така проста вже нація, тому що все ж таки не вдалося до кінця знищити ні нашу мову, хоча скільки знищували, ні нашу культуру, скільки було заборон і на мову, і на культуру, і скільки було голодоморів. А з іншого боку, мені цікаво таке питання, чого ж не вистачає українцям, от якої риси, щоб нарешті перемогти. Я розумію, що там, звичайно, йде комплекс, але от дивишся на оце все, так болить за Україну. Не розумієш, справді, чи це якась неграмотність політична, чи це сусід просто такий страшний, чи це просто якась, не знаю, глупість. Дякую, Марино, за запитання, дякую за дзвінок з Донбасу і за українську мову. Знаєте, тут є кілька моментів, але почну зовсім з іншого. На початку 90-х років, коли Україна стала незалежною, японці зробили дослідження, що заважає або що допоможе українцям стати успішною державою. Японці? Японці, так. Это вы по-японски прочитали? Вы же японским еще владеете? Я просто цікавлюся і Японією, в них дуже цікаві підходи, зокрема щодо України і її вивчення. До речі, минулого року в Токіо був марш вишиванок навіть, так що там не все так Не просто. чув, правда, так? Так. І висновок цього дослідження був катастрофічний. Якщо українці не змінять мораль, то успішне майбутнє їм не світить. А в чому питання моралі от в нашій історії? Ви згадали історію. Хто винен у найбільших поразках українців? А фішка в тому, що самі українці. Не москаль, який на нас нападав і який нас руйнував, зачищав. Це вже було наслідком. Але навіть в найближчу історію столітньої давності ми повернемося. Хто знищив гетьмана Скоропадського? Не білогвардійці, не більшовики, там ніхто інший. Свої. Ті самі холодноярівці, ті самі петлюрівці, ті самі прибічники лінії українського націоналізму. Тобто українці пережерли, причому державницькі українці пережерлися між собою, і в результаті держава зробила крок назад, а нам це вартувало потім в 20 столітті 25 мільйонів людей. Это вы об этом говорили, когда говорили про повторение истории, да? Так, Вот что... абсолютно вірно. І це просто, якби ми більше вчили історію, то насправді в нас є стільки прикладів, де ми самі себе знищили, де можна повчитися, щоб не повторювати сьогодні. І давайте будемо чесними. Знову ж таки, при всіх питаннях, які можуть бути до Петра Порошенка. Але цих 5 років будувалась самодостатня українська держава. Вперше за багато десятків років. І хто найбільше бив Порошенка? Ті люди, які себе позиціонували як реальні державники, патріоти, які казали, що ми правильніші, а Порошенко не такий правильний. І, по суті, так виходить, бачите, це оцей механізм інформаційної і гібридної війни. Тут, знову ж таки, треба читати підручники. Це все прописано, це все інструкції. І це ще писав Сунь Цзи, китайський філософ, багато століть тому назад. Що головне завдання інформаційної, а тепер ми розуміємо, гібридної війни – це виграти війну без бою. Але цей бій має бути на рівні свідомості. І найкращий бій
Це коли ти свого супротивника заставиш знищити себе своїми ж руками і ще й бути вдячним за це. От таке враження, що от зараз над Україною і з московської сторони, і з нашої сторони була проведена інформаційно-психологічна операція. І ми приводимо зараз, от ми маємо цю ситуацію, яка є. Вона більше тривожна, ніж навіть нормальна. І в мене питання, от багато хто казав, а от ми зараз за тих проголосуємо, а будуть не такі, ми їх поміняємо. Ну, якщо щось, вийдемо на Майдан і поміняємо. Але, бачите, в нас помаранчевий Майдан був мирний. А Революція Гідності, Євромайдан завершилися втратою Небесної Сотні. Вони були криваві. А потім почалась війна. І понад 13 тисяч загиблих, 1,5 мільйона людей, які втратили рідні домівки. Потери своєї території. І втрата території. Третій Майдан, який от люди так просто, так легко кажуть, от ми вийдемо і поміняємо. А яка ціна його буде? А ми готові втрачати? І ви знаєте, тут мені згадується, в мене на інтерв'ю у Львові на телеканалі був генерал-лейтенант Ковальчук, той, що керував обороною Луганського аеропорта. І мене люди попросили його запитатися, чому ми не наступаємо? Чому ми не відвоюємо назад свої території? А він відповів питанням, а ми готові ховати щодня 10 тисяч людей? І от тут от якраз починається питання, які жертви можуть послідувати, на які жертви ми здатні, тому що голосування навіть за окупаційну платформу «За смерть» свідчить такий високий градус того, що в наших людей вони готові пожертвувати власною гідністю заради ефемерного миру. Тому що це той так своєрідний стокгольмський синдром, коли тебе гвалтують, тебе вбивають, а ти все одно любиш, поважаєш і слухаєшся свого гвалтівника. І от така от ситуація зараз багато де спостерігається. Хай гвалтує, але хай буде мир. І це от на психологічному рівні дуже-дуже серйозно. Тому я, чесно кажучи, останніх кілька місяців говорю всім, що нам треба серйозно зібрати психологів, психоаналітиків і зрозуміти, що ж таке в нашій людській свідомості зараз відбувається. Тому що є загальні тренди популізму по всьому світу, є загальні тренди вибирання нових облич, але в цьому всьому треба не втратити дитину, треба не втратити Україну. І де знайти оту точку опори, щоб все-таки втримати головні маркери державності? Все правильно, София, говорите, спорить не с чем. Но я себе не представляю практически это. Пока я этого точно не вижу. Пока продолжается вот это со всех сторон. Значит, и тут даже можно согласиться, да, вот Медведчук не сидит. Кто виноват? Порошенко. Ну, фактически, да. Ну, да, он не сидит, потому... Але будемо чесні, за Порошенка Медведчук і не пробував повертатися в політичне життя України. Ну, і проблем у нього не було. І давайте будемо чесні, що саме на вимогу Меркель Медведчук свій час був включений в переговорну групу, як людина, яка найкраще знає Путіна. І давайте будемо чесні, саме Верховна Рада розтермінувала судову реформу і не довела, і в результаті вона отак от затягнула, що ті суди, які зараз приймають найдурніші, скажімо так, рішення, найстрашніші, які порушують закон, вони навіть і близько ще не наблизилися до реформи. Так, є моменти, але так само не можна одноосібно звинувачувати у всьому Порошенка. Питание, кому выгодно его одноосібно звинувачивать. Не, вообще, я считаю, что на одного человека в любом случае валить все нельзя, потому что каждый несет часть своей ответственности. У нас есть телефонный звонок еще один. Здравствуйте, вы в эфире, говорите, кто вы, откуда, и задавайте вопрос нашей гости. Алло, добрый день. Я обращаюсь до вашої гості. Мене добре чути? Алло. Так, вас добре чути. Добре чути. Ви, я поняла, ви от партії Порошенка балотуєтесь, да? Я балотуюся від Європейської солідарності. Я понимаю. Моя родная, я з міста Харкова. Мене стаж 45 років. Я чую ваші розговори. Чого ви ніколи не кажете, скільки дітей? Щас, я приїхала. Сьогодні 7 умерло онкохворих, нема ліків. Чому під тими лежать, вмирають діти? Об'ясніть, чому за це мовчите? Об'ясніть. Чому? Ви подивіться, скільки голодних людей. А ви такі красиві речі толкаєте, що ви праві.
не кажете, об'ясніть. Дякую вам за звонок. Дякую за запитання і дозвольте відповім так, що ви бачите голодних людей в Україні, покажіть, скажіть і конкретно будемо допомагати. Я маю принцип, якщо навколо мене є бідні люди, я поможу в міру своїх можливостей. Але чомусь я бачу тільки людей, які критикують і кажуть про зубожіння, але які живуть в трьохповерхових кам'яницях і їздять на дорогих автомобілях. Бідні люди якраз дуже чітко намагаються знайти можливість заробити кошти. І я не кажу, що бідності як такої немає. Це ті питання, які треба вирішувати. Ну, але в передачі я не можу говорити про все і одразу. І другий момент про дітей, які хворіють, так, це є, це біда. В мене вдома також інвалід першої групи, мій тато. І це ті питання, які треба вирішувати, і треба здійснювати медичну реформу. Але, бачите, це та ситуація, коли ми винні в тому, що, знаєте, як то є приказка, «Ти виноват уж тим, що хочеться мені кушать». І я сьогодні не була при владі, ще ні разу. Я сьогодні йду до Верховної Ради, щоб працювати і якраз робити все можливе в рамках своєї компетенції, щоб людям в моїй державі, і мені в тому числі, жилося краще. Я не медик. Я буду займатися міжнародними питаннями, тому що я політолог-міжнародник і спеціаліст з міжнародних відносин. І ви вибрали зараз свого кандидата по своєму мажоритарному окрузі. У вас є, так розумію, партія, яка тепер має монобільшість. Так, і це тепер їхня відповідальність. І звертайтесь, і будьте активні, тому що це правильно. Депутати – це є найняті вами на роботу люди і мають захищати ваші интересы. У нас еще один звонок другого зрителя. Здравствуйте, вы в эфире. Говорите, кто вы, откуда, и задавайте вопрос. Это Сумы, Николай. Я бы задал бы такой вопрос, чего он Свинарчуков так прикрывает? Дякую за запитання, я зрозуміла. Ви знаєте, от Порошенко вже не є 2 місяці президентом. Служба безпеки України повністю контролюється президентом Зеленським, але чомусь от справа Свинарчуків, до речі, суди так само, по суті, приймають ті рішення, на яких наголошує президент Зеленський, але чомусь справа Свинарчуків не посунулася ані на крок. Я їх не прикриваю. Якщо вони дійсно розкрадали армію, вони мають бути покарані. Але це має бути доведено в законному порядку і це має бути судове рішення. Але я скажу також інакше. Це те, знаєте, що мені боляче. Коли у нас починається війна, і в нас немає абсолютно нічогісінько. І щоб поставити совєтську техніку на ноги, нам потрібні якраз деталі, які є тільки в Московської Федерації. Ми скажемо, в нас немає деталей «стріляйте нас, ми здаємося так», чи ми будемо будь-яким способом шукати ті деталі, вести переговори невідомо з ким, але ставити нашу техніку на хід, віддавати хлопцям в АТО, і хлопці зможуть захищати нашу землю. Я особисто, займаючись, зокрема, питаннями передачі військового гвинтокрила, так само шукала деталі невідомо в кого. Багато хто з волонтерів вів такі переговори, але наше основне завдання було зміцнити армію. І наскільки я розумію, що сьогодні через той скандал, який викрили до результатів слідства, який попав в медійний простір до результатів слідства, кілька людей, які були там задіяні, втекли за кордон, тому що це був розголос завчасу. Але з іншого боку, у нас були проплачені вже деталі. А це означає, що ми вже їх і не побачимо, і гроші нам не вернуть. А цих деталей не буде, значить, не буде зремонтована певна техніка. А означає, що хтось з наших військових може загинути тільки тому, що оцей весь процес почався, бо в них не буде техніки захистити себе. І ще раз наголошу тільки, я абсолютно притримуюся позиції, що злочинці мають бути покарані і сидіти в тюрмах. Але в нас також є і презумпція невинності, що поки вина не доведена, то давайте все-таки будемо стриманіші в висловлюваннях. І третій момент. Сьогодні у президента Зеленського є можливість засудити всіх тих, хто... Сьогодні Єфремов вийшов під домашній арест. І його випустила не влада Порошенка. У нас есть еще один телефонный звонок. Говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос. Добрий вечір. Доброго вечора. Ігор Степанович, Київ. Я хочу по-перше, репліка, пані Софія. Ви оце так майстерно, що от вже 2 місяці, вже не президент, це вже не наші доски. Послухайте, я вам відкрию таємницю. Лідер ваш стільки наробив,
що це десь так років 5 ще будемо видихати оцих Свинарчуків. Це все закладки, зрозумієте ви. І ваше це побажання так гарненько замазати, ну хай садить він уже. Послухайте, а чого ви не посадили і не добились? Це ваше, як кажуть, це ваш продукт. І запам'ятайте, будь ласка, вірніше прохання. Ви на всіх ток-шоу, я запомітив, постійно ведете себе якось, перебиваєте всіх, нав'язуєте. Ви з вигляду прилічна жінка, а так нагло ведете. Ви ж не базарна баба. Спасибо. Дякую за позиціонування, за те, що я виглядаю да, як пристойна жінка, стараюся завжди і не тільки виглядати, але й бути пристойною людиною. Так батьки вчили. З іншого питання, якщо я не буду відповідати, то мені ніхто слова на тих ток-шоу і не дасть, тому що ви самі розумієте, що вони займають позицію агресивні щодо європейської солідарності. Третій момент. Сьогодні я не була при владі. І, будь ласка, до мене це все не приписуйте. І я йду до Верховної Ради, щоб якраз вирішувати ці питання, щоб було по закону. Ви можете проаналізувати всю мою діяльність протягом цих всіх років і побачити, як я працюю і що для мене є в пріоритеті. Але давайте будемо чесні. Зараз є можливість вирішити ці питання, про які ви говорите, і про те, щоб засуджувати, і про те, щоб не випускати. Але я ще раз наголошу, що за часів Порошенка оця та нечисть чомусь сиділа далеко за кордоном і не пхалася сюди. А зараз вони всі підняли голову і повернулися. І за часів Порошенка ніхто, навіть опонентам, не говорив, що їх треба зачищати, істрібляти чи садити в фільтраційні табори. А сьогодні чомусь це говориться. І прошу пана з Києва, я не є ворог. Я хочу жити в нормальній українській державі. І я, як людина, як потенційний депутат, я готова співпрацювати задля спільного українського інтересу. Але не треба робити з мене цапа відбивайла, тому що мені так само залежить на державі, як і вам. І давайте не шукати винних, а шукати шляхи вирішення тих чи інших проблем. Браво. София, я хочу, чтобы вы посмотрели, кстати, вот позвонил телезритель, посмотреть, насколько активно наше общество контролирует власть, посмотреть график явки на парламентских выборах, и из этого графика очень многое станет ясно. Вот смотрите, 94 год 75,6, 98 69,6, 2002 65,2, чуть больше в 2006 67,6, а дальше по нисходящей 62, 57,9, 52,6 в 2014 году. И, наконец, мы опустились под планку половины. Я вам скажу, что это все-таки стакан наполовину пустой, чем полный. И я считаю, что это огромная безответственность со стороны очень многих людей. Почему такая явка? Напевно, з одного боку, тому що це літо, тому що люди втомилися від парламентських виборів, взагалі від виборів, так само, як втомилися від війни. Дуже втомлені. Так, такі втомлені, що просто капець. Але з іншого боку, це тому, що виборець приймає у нас вибори як право. Для мене особисто, і це було би нормально в активному громадянському суспільстві, коли вибори сприймаються як обов'язок. Пам'ятаєте, на Майдані була така фраза «Я крапля в океані». І океан реально складається з крапель. І одна крапелька нічого не вирішить. Але океан, він змітає все, або він просто неймовірно потужна стихія. Коли ми один по одному, ми нічого не можемо зробити. Але коли ми разом в громаді приймаємо ті чи інші рішення, ми дуже багато що можемо змінити. От, наприклад, як громадськість повстала проти реєстрації Клюєва і Шарія, як громадськість повстала проти Портнова чи проти скасування закону про декомунізацію. Тобто є оцих от моментів багато, коли ми відчуваємо свою силу. Навіть Майдани показували, яка ми велика сила, коли ми об'єднаємося. Вибори – це є той самий потенційний океан, якщо ми на нього приходимо. І дуже багато людей також не усвідомлює, що якщо ми не робимо свій вибір, за нас його роблять. І дуже часто, коли ми проігнорили в своє право вибору, вибір, який зробили за нас, він абсолютно нас не влаштовує. Але ми тоді мусимо з ним змиритися. Вибори – це неймовірний, гарний, демократичний механізм зміни влади, переформатування влади. Але, знаєте, в таких реаліях я все більше переконую, що, напевно, на вибори мають ходити чи ті, хто платять податки, чи ті люди, які, от, наприклад, мають історію ходіння на виборів. Тому що дуже часто
часто, от, ну, принаймні навіть на цих виборах, ми маємо тенденцію, що прийшли на вибори ті, які раніше не ходили, прийшли на вибори молоді люди, які теж раніше це все ігнорили. Багато хто от взяв, підняв лапки, розчарувався, все така зрада, все погано, а тепер що? Тобто це є наша держава, і ми маємо за неї бути відповідальні. І коли ми говоримо про свої права, ми обов'язково маємо говорити про обов'язки. І тепер ті, хто вибрали теперішню владу передусім, вони мають першочерговий обов'язок її контролювати, щоб дійсно ці люди робили те, що обіцяли, те, з якими очікування їх люди обирали. Ми, як громадянське суспільство, також маємо ставити ці певні межі, певні маркери. Але знову ж таки, от чому я про це говорю? Бо я вважаю, що сьогодні саме активні громадяни, громадянське суспільство, а також військові, волонтери, як інтегрована частина цієї спільноти, вони мають бути особливо насторожі, тому що, на жаль, маємо дивні тенденції, і дуже хочеться, щоб перше ми не профукали те, що було добре, Скажите, вот вы, щоб ми не втратили державу, а тоді ми її зможемо будувати. вы волонтер с самого там, ну, З с березня Майдана. 2014 року. Вот как вы оцените сейчас состояние волонтерского сообщества? Оно едино, оно готово, но раз там ну, в ситуации, если вдруг возникнет, да, угроза там перехода тех красных линий, о которых вы говорили, вот они способны объединиться, заявить свою общую позицию? Как, в какой форме это может происходить? Ви знаєте, в своїй більшості по тих тенденціях і по тому, як бачу, як люди комунікують в наших спільнотах, в групах, то я думаю, що так. Я ще з часів початку Майдану, війни, весь час говорила, що волонтери в свій момент замінили державну владу. Особливо, коли треба було створювати і забезпечувати армію. Коли політики там щось між собою чубилися, щось там виясняли, волонтери стали, налагодили комунікації, Ну, года 20 точно. працювали Года 20 але, точно. до речі, от зараз дуже активно так само волонтерські спільноти працюють. Вони стали менш публічні. Можливо, зараз немає таких величезних потоків допомоги, але ми всі між собою комунікуємо. У нас навіть поза різними політичними поглядами єдина українська позиція. І багато хто з волонтерів сьогодні вирішили піти до Верховної Ради, ну так само зрештою, як і А вот я. в разных партиях есть волонтеры, І в которых вы «Голосі» знаете? є, і в «Слузі народу» є, і в «Батьківщині», наскільки я знаю, не знаю, чи в прохідній частині, але там так само були волонтери. Особисто для мене позиціонування, що ця людина 5 років допомагала армії, для мене це буде головним аргументом в переговорному процесі, бо значить, я знаю, що ми десь знайдемо спільну платформу. І для більшості з нас першочергове завдання – захистити хлопців і дівчат на передовій. Коли оці всі виборчі перегони відбувалися, особливо коли агресивно московська позиція лунала в медійному просторі, то до мене часто дзвонили мої підопічні бійці, і, ну, якщо цензурно сказати, то приблизно воно звучало так: чим ви там займаєтеся? Ми втримали оборону на фронті, а ви здаєте Україну в Києві. І йдеться про те, от, що навіть те, що в Фейсбуці закинули документи з підкресленим червоною лінією кількома рядочками. Збройні сили України не мали права брати участі в антитерористичній операції. Не знаю, хто це закинув, але це дуже тривожний сигнал. Бо таким чином формується громадська думка, що, може, так, вони не мали права, я думаю, а можливо, в якийсь момент вони До зрадники. такой красной линии не дойдет. Я дуже хочу, щоб не дійшло, тому я сьогодні думаю, це що це- говорю на випередження. Але моя персональна позиція, от навіть що стало останньою краплею, яка перевалила мою згоду йти до Верховної Ради, щоб мати можливість захищати своїх бійців. Я думаю, София, что сейчас русская пропаганда и их агенты здесь будут заниматься одним. Они будут ссорить всех проукраинских да. людей в Верховной Раде. Вот это реально они это будут делать, и будут делать это на користь Медведчуку и этим людям. Ви знаєте, от зараз цей градус виборчий, що представники партії вже готові сваритися між собою. От навіть перед нашим ефіром представниця «Слуги народу» налетіла шквально. І питання в тому, що я думаю, що багато хто з моїх колег, ми не хочемо ні сваритися, ні воювати. Набагато легше дійсно виокремити пріоритети і спільно працювати, незалежно від того, які ми партії представляємо. І я особисто дуже неконфліктна особа, тому, напевне, буду навіть щодо себе виявляти собі цей маркер, щоб налагоджувати діалог. Є державний інтерес.
він пріоритетний. Якщо ми пережеремося поміж собою, України просто не буде. А я хочу жити в українській державі, цілісній і суверенній. І з Кримом, і з Донбасом, і, ну, знаєте, кажуть, як то жаба українська, в даному випадку добре, я не віддам, це моє. І дуже хочеться жити просто в нормальній державі. Тому треба говорити. Дякую вам. Дякую. С нами была София Федина, депутат, уже можно сказать, народный депутат Украины от партии Европейской солидарности. Оставайтесь с нами, смотрите АТР. Дякую.